21 день розваг, свіжого повітря та активного відпочинку. Понад півсотні дітей пільгових категорій з Дніпропетровщини відправили на оздоровлення у Трускавець до дитячого табору «Артек». Відпочинок коштом обласного бюджету. На залізничному вокзалі Дніпра юних туристів проведжали рідні та близькі. За теплими обіймами спостерігала і знімальна група відкритого. З нетерпінням чекає чергової подорожі до Прикарпаття 14-річна Любов. Дівчина вже не вперше їде в цей оздоровчий табір. Згадує, минулого року знайшла там багато друзів і в захваті була від вожатих. Так класно, я їду в той лагер, в якому я була, це дуже класно. Я розумію, що я плакала за цим лагером цілий рік, і я розумію, що я ще раз туди їду. Нас водили гуляти, у нас був басейн, у нас були різноманітні гуртки, малювання, і айкідо, джиу-джитсу було дуже цікаво. Їду до табору і сестри Баранець – Владислава та Ярослава. Владислава їде теж не вперше. Ділиться, коли дізналася, що омріяний відпочинок буде і цього року, зраділа. Дуже хороші враження, я дуже щаслива була і дуже рада. Які в тебе очікування цьогоріч? Я думаю, теж хорошо віддихнути. На свою першу табірну зміну поспішає і молодша, 11-річна сестра Ярослава. Я буду сумувати за батьками, буду їм дзвонити, буду передавати свої враження. Ну, одні було страшно, бо мені сестрою якось легше буде. До потягу дівчаток та хлопчиків проведжали батьки. Бажають гарної дороги та класного відпочинку. Зв'язок з дівчатами підтримуємо, ще ж будемо, сподіваюся, їм там все сподобається. Будемо на них чекати, щоб приїхали гарні, відпочивші і оздоровчі. Пані Ірина проведжає свого 14-річного сина Владислава. У хлопчика хронічне захворювання нирок. Тому, каже жінка, хоч раз на рік дитину треба оздоровити. Радіє, що їм дали таку можливість. Він дуже у нас общительний хлопчик. То, да, з серцем не дуже легким, бо зараз воєнний стан. Ну, надіємося, що буде все дуже добре. Будуть нові друзі, нові якісь враження, нові емоції, якісь нові фото. Спогади будуть, нові якісь екскурсії, щось для себе дитина черпає нового, і їх будуть водити і в ліс, і якісь будуть змагання в них між собою, дискотеки, може дівчата будуть. Відпочинок дітей від 6 до 16 років організував Департамент соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Все, кажуть, коштом обласного бюджету. Така програма оздоровлення працює вже не перший рік, а зараз наголошують, дітям просто конче необхідно мати шанс відпочити, оздоровитися та відволіктися від жахів війни. У нас є управління соціального захисту нашої районні та територіальної громади. Ми їм надіслали листа, розглянувши питання щодо оздоровлення дітей в своїх районах. Це і в тому числі міста великі, міста Дніпро, Кривий Ріг, Новомосковськ тощо. Ми, ну, вони предоставили кількість дітей, яка є в них. Ну, згідно списку, ми їх врахували та відправляємо на оздоровлення. І ось потяг рушає. Поїзд 41-й Дніпро головний Трускавець відправляється в 6-й колії 3-ї платформи. І щастить вам у дорозі, шановні пасажири. Батьки трошки схвильовані, але щасливі за дітей. Чекатимуть їх наповненими силами та емоціями вже за 3 тижні. Світлана Пархомук, Вікторія Вахрушина та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».